Його називають Колумбом Придніпров'я та батьком Катеринослава. Олександр Поль за 30 років перетворив аграрне містечко на індустріальний регіон. Він брав участь у селянській та земській реформах і завдяки його праці до міста проклали залізницю. 34-ка продовжує цикл сюжетів про видатного жителя Катеринослава. Аліна Моренко розповість про життя Поля. Олександр Поль народився 1 вересня 1832 року в сім'ї поміщика. Навчався в Естонії, здобув юридичну освіту. Відтак повернувся до рідного Катеринослава. Вдома молодий Поль став членом комітету з облаштування селянського побуту. Саме тоді почалося скасування кріпосного права і земська реформа. Поль все життя відстоював інтереси рідного краю. 15 років вивчав геологічну будову Криворіжжя, проводив аналізи місцевої руди. І довів, що родовище можна використовувати. Він розумів, для видобутку копалин потрібне фінансування. Поль знайшов підтримку у французів. Одночасно у 1884 році до Катеринослава прокладають першу залізницю і будують перший стаціонарний міст через Дніпро. Він за моєю спиною. Це був величезний крок для міста у 19 столітті. До того моменту Катеринославщина не розглядалася як регіон, де могла б бути залізниця. Залізниці нас обходили. На Київ була залізниця, на Харків, на Одесу. Тобто наш регіон – це була така пустеля економічна. У місті почався розвиток металургійного виробництва. До Катеринослава їдуть працювати люди. За півстоліття кількість населення тут виросла із 17 до 100 тисяч. Фактично Олександр Поль створив місто із села. Поль, коли він помер, залишив після себе регіон, який змінився просто до непізнаності. Руда, залізниця, міст, розвиток інфраструктури, дороги, економіки. Олександр Миколайович помер 7 серпня 1890 року від серцевого нападу. Поховали його на Севастопольському кладовищі. Тепер це парк. Вже завтра ми розповімо вам, чому його могилу вважають втраченою та як дніпровські історики знайшли помилку в координатах поховання. Галина Моренко, Віталій Правдюк. Деталі.